Журналістська доля дає можливість зустрічатись з дуже цікавими і талановитими людьми. Так було і цього разу. У фортечній галереї «Бастіон» увагу привернули дитячі малюнки. Думалось, так малюють діти років у 12. Насправді виявилось, що авторам робіт по 8 років. Близнята Маргарита і Єва не вчаться у художній школі та не відвідують студії образотворчого мистецтва. Їх батьки Ярослав і Наталія – випускники Івано-Франківського худографу. Є у сім'ї і наймолодша художниця Марія Мерседес. Дівчатка почали малювати десь 6 років Євочка, а Маргаритка ще десь 3 років. І ми навіть їх так в дитинстві ще називали, що Маргаритка у нас художниця, а Євочка у нас просто красуня. А потім Євочка теж от в 6 років почала малювати, і в них вони в такому, навіть в такому потужному темпі це от почали розвиватись. Я помітила, вони мені з садка приносили роботи кожен день, і це я бачила, оцей їхній розвиток. А так я вони малюють, я даю їм можливість фантазувати, та не я даю їм можливість. Вони це їхня фантазія. Оця виставка, вона так ніби як вони дали волю творчій енергії. Акварель, пастель, змішана техніка, кулькова ручка, простий олівець – техніки, у яких творять дівчатка. Мама Наталія не вчить академічно малювати. Наразі дівчатка вчаться пізнавати світ. Я намагаюся розказати їм дуже багато, щоб вони були уважними, щоб вони дивились, вивчали навколишній світ, щоб так дивились, звертали увагу на кожну дрібничку, щоб бачили поєднання кольорів. Тому що їхній вчитель зараз – це природа, а вони в нього тільки в підмайстрах. І коли вони зрозуміють це, вони стануть справжніми художниками. 30 вересня Єві та Маргариті виповнилось по 8 років, і виставка у «Бастіоні» – оригінальний подарунок їх батьків до дня народження. На малюнках дівчаток ніби й реальні зображення, але виглядають вони казково-фентезійно. Я їм багато читала. І, можливо, це такий якийсь вже багаж їхніх знань, які вони здобули на свій такий ще зовсім юний вік. І це отак їхня фантазія. А так же там їхній песик, якого вони дуже люблять, він увіковічений у їхніх картинах. Кролики, ну все, що діти люблять, звірята. Маргаритка мені деколи говорить, що їй сняться сни. Сняться сни, я говорю, Маргариточка, намалюй мені те, що тобі сниться. І вона так, вона намалювала картину. Вибирати роботи на виставку було нелегко. В них кожна робота – це шедевр. Там не було від чого відмовлятися. Треба було брати кожну, тому що ніхто не хотів залишати роботу вдома. Всі хотіли, щоб всі роботи були на виставці, бо як же ж якась буде сумувати вдома без своєї компанії. Зараз всі троє переходять на більший розмір паперу і, можливо, незабаром будуть пробувати опановувати олійний живопис. А тепер ще пишається першою поважною виставкою, та й уподобання у кожної свої. Я люблю малювати людей, бо вони цікаві. І вони найпростіші, що я вмію малювати. Маргаритка просто вміє отак озоря, а я такого не вмію. Вона мені говорить, що я малюю так, бо я хочу так, як вона теж малювати ще. А вона хоче так, як я ще малювати. І я намалювала нашу сестру, намалювала Бондіка з цуценятами, зайчика, такий, що він дуже боїться. Я його намалювала, коли я побачила. Ну, ми йшли на озеро, і потім настала нічка, і ми прийшли, і ми йшли по дорозі, і ми побачили, що там кролик, і мені захотілося його намалювати. А чому бджоли? Бджоли? Ну, бо коли ми їхали на пісочне озеро, то там було дуже багато ос і бджол. І вони так біля нас були, що ми так боялися. І я тому намалювала цю картину. Я найбільше люблю фарбами, акварелю,
і простим олівцем. Твори дівчаток привертають увагу усіх, хто заходить у бастіон. Картини дуже цікаві, дуже колоритні. На 8 років вони так вражають, як ця дитина намалювала, захоплюють, вражають. І дівчатка, я думаю, що в них майбутнє, їм тільки малювати, малювати, і щоб радувати людей своєю творчістю. Захотілося нам відвідати домівку, де виростають і творять талановиті дівчатка Єва, Маргарита і Марія Мерседес. У цьому домі все спонукає до творчості. Мама Наталія і тато Ярослав мають простір, тому і дівчаткам легко. У дитячій кімнаті кожна малює де зручніше. Наймолодша Марія Мерседес розташувалась на підлозі. За мольбертом – Маргарита, а за столом – Єва. Роботи з виставки вже дома, але незабаром їх побачать глядачі театру «Ляльок», де відбудеться наступний показ. Автопортрети, квіти, улюблений песик Бонд, кролики, метелики, мурахи, сумочки і ще безліч цікавих зображень вже є у доробку дівчаток. На моїх картинах веселі тварини. І люди веселі, виходить. Вони милі теж, виходить. Я сама придумаю ці, що я малюю. Я деколи так можу із фільму щось там придумати. Але так я сама малюю. Я люблю яскраві кольори. Я малюю яскраво все. Дівчатка такими ніжними кольорами любить. Фудерами такі. А почалось все з першої. Саме цієї роботи. Єва, Маргарита і Марія Мерседес намалювали її разом. У казковій оселі панує краса. Тато і мама теж творять на стінах, дверях, комені. Фантазія нестримна. А дівчаткам бажаємо: ростіть великі і продовжуйте творити.